Житомирська траса. Чого тут тільки немає. Новітній російський бронеавтомобіль «Тигр», зенітна установка «Шилка», БМП і спалені танки, танки і знову танки. 35-й кілометр, село Бузова. Весь ліс перекопаний. У цих норах ворог ховався від обстрілів та спав. Ледь не під кожним деревом складені вкрадені скарби. Що це за херня? Масажер для стоп, я так розумію. Все, що залишилось. Тікали, що штани губили? Мабуть. Як вони тут жили в цьому лісі? Жили як бомжі, бо стільки вкрадених речей, це я не знаю, це реально країна мародерів. Складається враження, ворог не зовсім розумів, куди він їде. Росіяни везли з собою великі водовозки, ніби в Україні пустеля. І водночас ось такі диво-машини на гусеницях. Це новітній російський сніго-болотохід підвищеної прохідності. Алеут. Основну роботу все-таки тут під Києвом виконала артилерія. Так, артилеристи викосили кілька гектарів хорошого соснового лісу, але заодно й попалила ворожу техніку. Дуже цікавий ось цей екземпляр. Артилеристи кілометрів за 30 попали чітко в башту цього танка. Ну, ви скажете, це випадковість? Можливо, але така приємна випадковість. 36-й кілометр. Частина траси непроїзна. Все всіяно тоннами обсмалених снарядів. А тут, можливо, спрацювали знамениті бар'яктари. Бачите, вони чітко випалили цілу колону. Так, тут лише вантажівки, але опа. Подивіться, що вони везли. Сотні, якщо не тисячі снарядів. Усі ці вантажівки їхали в бік Києва. І ці всі снаряди могли розірватися у нашій столиці. Добре, що тут розбомбили цю колону, правда? Та по-любому. Село Березівка, звідси до столиці всього 40 кілометрів. І саме тут нашим Збройним силам вдалося підбити надпотужну самохідну артилерійську установку ворога. Яку саме вдається встановити за лічені хвилини. Таку, але цілу, тягнуть наші військові на ремонт у столицю. Це 122-мм САУ «Акація». Більшість бойових машин піхоти на трасі повністю спалені. Кажуть, їх знищила українська авіація. А от біля вцілілих метушаться піротехніки ДСНС. Вони обережно витягують сотні новесеньких набоїв. 49-й кілометр Житомирської траси. Тут ціле звалище підбитої ворожої техніки. Якщо ще БМП можна спробувати поремонтувати, то ці танки тільки на переплавку. Ну або в музей. Скільки саме одиниць ворожої техніки знищено або пошкоджено на Житомирській трасі, не можуть сказати навіть військові. Бо ж ця техніка постійно прибуває. Ось вже звична картина для України. Трактор тягне новітню російську бойову машину десанту. Ви підбили її? Ну, звісно. Ну нічого такого критичного? Ні, вона вже скоро поїде туди на Маріуполь, на Харків і буде бити окупанта. Молодці! Слава Україні! Олександр Загородний, Андрій Романок, ТСН 1+1, Марафон.